Вітаю, піпли! Це випуск з рубрики «Що нового?», а значить я розповім багато чого цікавого, що знайшов за останній час. Приємного перегляду і розпочинаємо. Digital Foundry назвали Senua's Saga Hellblade 2 переломним моментом у розвитку ігрової графіки, а також найкращим прикладом реалізації можливостей Unreal Engine 5 на даний момент. Згодні? Якщо так, то дійсно прогрес на очі. Ubisoft анонсували на турнірі Rainbow Six Siege платну підписку і торговий майданчик. Щуток місячна підписка коштуватиме $10, а річна – $80. При цьому сама гра залишається платною. Але паралельно Ubisoft заявляє, що в Star Wars Outlaws не буде мікротранзакцій. Єдиний додатковий контент, який можна буде придбати, це сезонний абонемент на доповнення та ексклюзивні скини для власників Ultimate видання. Гра вийде на PlayStation 5 30 серпня, нагадаю. І не відходячи від теми юбіків, вони підтвердили, що Beyond Good and Evil 2 все ще перебуває в розробці. Поки чекаєте, можна зіграти в ремастер. І ще юбіки підтвердили ремейк кількох асасинів. Цікаво, чи зможуть вони всрати ремейки своїми дефолтними штуками, чи вийде щось нормальне, побачимо. Кажуть, що у The Sims 4 з'явиться можливість налаштовувати рівень ревнощів і заводити кількох романтичних партнерів, хай йому грець, ніби в житті проблем мало. А в Metal Gear Solid 3 Remake гравці для чогось зможуть використовувати 4 фільтри зображення. Вже зараз ПК-версія Horizon Forbidden West, Ratchet & Clank Rift Apart та Marvel Spider-Man Remastered і Miles Morales отримали підтримку MDFSR 3.1. А розробники Stalker 2 показали новий геймплейний уривок з псевдогігантом та опублікували загадкове відео з генераторами, які знаходяться в так званій Долині Смерті. Ще консольна трилогія Stalker Legends of the Zone отримала обмежену підтримку модів через Mod.io. Bad News в наступній новині. Розробники Frostpunk 2 оголосили про перенесення релізу гри з липня на 20 вересня. Після закритої бети команда вирішила, що їм потрібно більше часу, щоб довести гру до ідеального стану. Ще з поганого 15 грудня Forza Horizon 4 буде видалено з цифрових магазинів та Game Pass. Це означає, що гру та її DLC більше не можна буде придбати, проте її можна купити зараз в Steam за дуже хорошою знижкою. Пов'язане це з кінцем ліцензії на авто, музику тощо, тож майте на увазі. Розширення Shadow of the Dead 3 для Elden Ring вийшло, від нього всі очманіли, дуже високо оцінили, але це не точно, та незважаючи на те, що дуже складне, DLC подолало рубіж у 5 мільйонів проданих копій, а вже певно і більше. До речі, Digital Foundry розкритикували оптимізацію на ПК, але хіба то новина? Новина, що стримери зі світлом до психолога зверталися, щоб пройти доповнення. Так, ще Stellar Blade від Shift розійшовся тиражем в 1 мільйон копій. Кажуть, що тепер розробники роздумують над випуском на ПК, і продовженням конкретних планів поки що немає, але хочуть. Shift також не виключає можливості співпраці з іншими компаніями для реалізації платного контенту, цитата в Stellar Blade. Capcom анонсувала новий ремастер найпершої Dead Rising, уявляєте? Файна гра, цікава задумка, а ще дозволяє пограти в Dragon's Dogma 2 пару годин безкоштовно, а вже потім віддати близько 2000 за гру. Де ті ціни регіональні, то страшне. Та ладно, порадіймо за них, дивіться, які щасливі, досягли відмітки в 14 мільйонів проданих копій Resident Evil 2. Є неофіційна інфа про дату виходу The Casting of Frank Stone, сюжетного горора у всесвіті Dead by Daylight. Вона була знайдена на тестовому сервері гри. Згідно з нею, горор вийде 3 вересня вже цього року. Також, за словами творця Days Gone, на момент скасування сиквела у команди вже був готовий приблизний сценарій і навіть перші начерки. Вірю, що буде продовження. Наражці вирішили боротися з піратством. Оце так прикол. Новий закон дає змогу Роскомнагляду блокувати піратські сайти без рішення суду. Та й таке. Black Myth Wukong затримується на Xbox через оптимізацію. Гра мала релізитися 24 серпня, однак Microsoft не підтвердила це, і ходять чутки, що це через обмеження продуктивності Xbox Series S. Автори XDefiant прослухалися до думки фанатів і змінять швидкість прогресії. З нею були проблеми, бо дуже повільна, а Міядзакі витрачає 95% свого часу на створення ігор, незважаючи на посаду президента From Software. Весь в роботі мужик, молодець. Головне, щоб жити не забував.
Кажуть, RPG Evolved від Obsidian буде за розміром і багатьма іншими аспектами схожа на The Outer Worlds, проте за тоном подачі сюжету гра буде ближче до Pillars of Eternity 2. Тобто вона матиме більш серйозний характер. Bluepoint Games підтвердила роботу над новою грою. У студії за плечима ремейки Demon's Souls і Shadow of the Colossus. У грудні минулого року у витоку даних Insomniac Games був помічений концепт-арт, який, ймовірно, належить цьому неанонсованому проєкту. Студія CA Games вже ж анонсувала розробку продовження Souls-like Lord of the Fallen. Новий проєкт відомий поки що під кодовою назвою Project 3. Запланований реліз у 2026 році. Розробники Delta Force Hawk Ops анонсували альфа-тест, який стартує 18 липня. Реєстрація відкриється з 10 липня через сторінку в Steam. Giant Software представила нову версію свого симулятора Farming Simulator 25. Обіцяють, що та запропонує безліч геймплейних нововведень, візуальних поліпшень, нові карти та оновлений транспортний парк. З'являться нові культури і все таке. Але найголовніше, що можна буде створити сільськогосподарську імперію на східноазіатській, північноамериканській або центральноєвропейській карті. Гра буде мати українську локалізацію тексту. Реліз на 12 листопада для ПК, PlayStation 5 та Xbox Series. Ще інфа про Astrobot. Нова Astrobot буде досить велика, займе 66 ГБ на PlayStation 5 за попередньою інфою. Для порівняння Astro's Playroom займала близько 11 ГБ. А ще CS2 отримала велике оновлення. Нові карти створені спільнотою, оновлена панель MVP у всіх режимах. У режимі компетитів тепер, щоб пройти калібрування, треба здобути по 2 перемоги на карті, виправлені критичні баги і помилки, а також додано нові налаштування графіки, бо з останньої були проблеми. До речі, оригінальній Counter-Strike нещодавно стукнуло 25 років. Більше, ніж я живу на цьому світі. А мені вдалося зіграти в перший рівень Unmasked in Journey, де ми подорожуємо внутрішнім світом митця. Нещодавно розробники з One Stone переробили фабулу гри, а також закінчили ряд ключових сюжетних сцен. Приємний платформер. Вийшов тизер української гри «Ехо Прип'яті» – симулятора від першої особи з акцентом на атмосферу і сюжет. Канадський журналіст Міллер вирушає в Чорнобильську зону відчудження в пошуках гострих відчуттів і натхнення для своєї нової книжки, але стикається з несподіваними і страшними відкриттями, якими, звісно, не сказали. Головна особливість гри – достовірно передати флору і фауну українського Полісся, а також атмосферу покинутого міста Прип'ять. Гра матиме українську озвучку, поки що без дати релізу. Час наче зупинився. Все тут має свою історію. І всі історії хочуть, щоб їх почули. Ще з'явився перший трейлер гри «Жило на небі сонце» – дебютний проєкт українського дуету 4Pixie. Він зародився на Ukrainian Visual Novel Jam, організованому Ternox, на підтримку українських творців ігор під час війни. Візуальна новела. Якщо цікавлять українські проєкти, раджу, адже потрібно підтримувати своїх, тим паче у такий складний час. А тепер переходимо до інших новин. І, як завжди, дякую, що дивитеся. Хочу нагадати, наскільки важлива є підписка, лайк та коментар, а також подякувати всім цим прекрасним людям, які є спонсорами та патронами каналу. Якщо контент подобається, ти також можеш оформити спонсорство або підтримати разовим донатом мене особисто. Ще не забувай про мій телеграм та інші соцмережі. Дякую. Ну, по-перше, в Steam літній розпродаж, певні ігри взагалі за безцінь, а у GOG можна безкоштовно забрати Shadows Awakening. Sony розробляє революційний контролер, який матиме повну кастомізацію. За допомогою провідного чорнила гравці зможуть намалювати свої власні кнопки на контролері, потім вони зможуть використати наявний DualSense, щоб скопіювати ці кнопки на новий контролер, розмістивши їх так, як їм зручно. Нічого не зрозуміло, але вже давно ходять чутки, що новий контролер Соньки буде ще новітніший. Та й добре. До речі, ще Джеф Граб заявив, що Sony працює над можливістю запускати ігри з PlayStation 3 на PlayStation 5. Однак, за його словами, це стосується лише певної кількості ігор з минулого покоління. Ну так, PlayStation 5 – це не покоління, PlayStation 4 у свій час явно. Ну і ще трохи. Sony Interactive Entertainment підтвердила, що пропустить виставку Gamescom 2024. Компанія не розкрила причини свого рішення, але заявила, що зосередиться на інших заходах. PlayStation Showcase зазвичай проводиться восени, тому цілком можливо, що Sony робить ставки на нього. Ну а що показувати? Порти ігор з PlayStation 3?
А от Microsoft і Xbox приїде на Gamescom 2024 з, цитата, найбільшим стендом в історії івенту. Виставка відбудеться з 21 по 25 серпня, нагадаю. Кажуть, що можна пограти в ряд нових ігор від студії Xbox. Ще голова Xbox Studios каже, що вони заслуговують на доволі позитивну оцінку за Xbox Games Showcase. Ну і дійсно гарна презентація, ось тут все про неї. А йдемо далі. За Вальхейм буде випущена офіційна настільна гра в сеттингу скандинавської міфології на 1-4 гравців. Запропонує вирушити в подорож світом 10-го, збираючи ресурси, створюючи предмети і будуючи притулки. Гравцям також доведеться битися з ворожими істотами і виконувати завдання. А ось подивіться, як команда Creative Mindstorm розробила 3D-принтер на базі Lego, який може друкувати піксель-арт із деталей конструктора. Принтер використовує штучний інтелект для перетворення зображень на 32х32 піксельні картинки. Програмне забезпечення обробляє зображення і генерує послідовність команд для управління екструдером. Екструдер потім друкує зображення з деталей Lego пошарово. Ну кльово ж. Так, далі обов'язково подивіться на те, як хлоп зробив собі татуювання з характерним розкидом куль від АК-47, і як купають відеокарту, теж подивіться, але то не для слабокодухих, хоча ви ж це вже глянули. І чесно, фінал абсурду – це те, як чел грає в гру, в якій треба платити за кожний стрибок. Не показуйте це розробникам, не показуйте це нікому, як зробив це я. Знали, що користувачі Steam витратили близько 19 мільярдів доларів на ігри, які жодного разу не запустили. Був проведений аналіз і так, ну є таке, і що? Ще про Steam. Анонсували бета-версію запису геймплею в іграх. Там можна буде не лише записати ігровий процес, а й відредагувати відео. Функція доступна поки що в бета-клієнті Steam. А ще Valve випустили оновлення для підтримки контролерів, воно внесло цілий ряд покращень. Все кажуть через збільшення використання останніх за статистикою. Також знайшов інфу, що кава продовжує життя сидячим геймерам. Типу геймери, які ведуть сидячий спосіб життя і регулярно п'ють каву, живуть довше, ніж ті, хто кави не вживає. Результати дослідження говорять про те, що кава знижує ризик смерті на 24%. Ну, хоч десь я роблю правильно, якщо це правда. Ось трек з доповнення для GTA 5 про агента Тревора, чутки про яке з'являлися кілька місяців тому. На жаль, плани Rockstar Games змінилися, і доповнення було скасовано. Дота зі своїми образами пішла на друге місце. Тепер Valorant лідирує за кількістю випадків знущань над бідними дітьми у відеоіграх. Dota 2 і Fortnite посіли друге і третє місце відповідно. Врятуйте дітей, заберіть навушники. Якась ютуберка, якась в якої 1,5 мільйони підписників, розкрила своє обличчя і втратила більшу частину аудиторії. До цього вона його не показувала, через що, звісно, всі повно уявляли собі і просто захейтили її за невиправдані очікування, як би це тупо не було. Скажу лише одне, Клавдія Петрівна, обережно, може не треба. Нова екранізація Street Fighter вийде 20 березня 26-го року, і це вже не перша спроба перенести легендарні файтинги на великий екран. У 94-му році Universal Pictures випустила фільм із Жан-Клод Ван Даммом у головній ролі, у 9-му році був фільм і ж хочуть ще, певно. Крейг Мейзен теж хоче ще і такий, а давайте продовжимо Last of Us до 4 сезонів, щоб повністю розповісти історію другої частини гри. Це не точно, але натяки були. Sony, в свою чергу, офіційно підтвердила, що готується сиквел Uncharted з Томом Голландом у ролі Нейтана Дрейка. А чи з'явиться в продовженні Марк Волберг у ролі суворого Саллі, неясно. Ну і на кінець, живіть реальне життя, тим паче, що відключення світла нам це дозволяють. Я знаю, це не смішно. І не смішно те, що в мене на цьому все. Тисніть вподобайку та підписку, всім дякую за підтримку, всі посилання в описі, бережіть себе і побачимось.